У Івано-Франківську за круглим столом зібралися науковці, соціологи, представники громадських організацій та комітету виборців України. Обговорювали актуальні питання перебігу передвиборної кампанії. Подробиці дивіться далі. В Івано-Франківську останньому тижню передвиборчих перегонів присвятили круглий стіл, який зібрав науковців, фахівців, соціологів, представників громадських організацій та комітету виборців України. Обговорювали за круглим столом питання стабілізації ситуації в країні, безпеки проведення виборів та вибори до Верховної Ради. Є інформація про різні застосування сірих технологій, не дуже чесних, в яких компрометують тих чи інших кандидатів, але загалом, якщо не буде проблем з роботою дільничної виборчої комісії, то в нас на Західній Україні вибори мали відбутися. Задля прозорості кандидатів громадський рух «Чесно» моніторить виборчі фонди кандидатів у президенти та до Верховної Ради. Прозорість виборчих фондів повинна бути давно відкритою, оскільки їхнє наповнення, звідки вони беруть кошти на свою агітацію, які в них витрати, оскільки це є європейські цінності, відкритості як і політичних партій, так і кандидатів депутати до всіх рівнів рад. Тому ми на всеукраїнському рівні всім кандидатам у президенти вручили звернення, де ми просимо їм вказати головні їхні наповнювачі виборчих фондів. На засіданні також обговорювали кандидатів у депутати до Верховної Ради та їх передвиборчі кампанії. Останні дослідження, які проводились, чітко виявили тенденцію, що зараз знижується підтримка Анушкевичуса і зростає підтримка Шевченка. Тобто стійка тенденція до зростання підтримки саме цього кандидата в процесі електоральних симпатій. Це зумовлено багатьма чинниками і, напевно, це є свідченням і ефективності проведення виборчої кампанії на Захід. Електоральна активність в процесі проведення соцопитувань висока, кажуть соціологи. Вони свідчать про те, що франківців турбує, хто представлятиме їх у парламенті. Великий плюс мають кандидати, які балотуються вже не вперше. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків, новини телеканал Рай.